Я тут хочу стояти. Можна? Дякую. Адреса проживання до затримання. Де ви проживали, за якою адресою? 239-1. Місце роботи? Тимчасово. Тимчасово скільки часу? Засоби для існування, матеріальні стани, суці і слово є на підставі статті 178. Кошти на проживання ви отримали? Мешкаю. Людина жива була. Ні, щодо сімейного стану зараз суд з'ясує. У вас матеріальний стан суд з'ясовує відповідно до норм КПК. Ви кажете, ви не працюєте вже більше року, то засоби для існування хліб, молоко. Щось підробляє десь. Тимчасові заробітки? Так, да, тимчасові. Останній тимчасовий заробіток ви можете повідомити суд? Місяць не дав. Яку роботу де виконували? І за яку плату? Всі було різно. Десь, ну, виконував роботу з дня 2-3, бо це можна зачути. Сімейний стан? Не одружений. На утриманні не одружений чи перебуваєте в цивільному шлюбі? Перебуваю в цивільному шлюбі. Скільки часу? Вже роки два. Чи є у вас на утриманні діти неповнолітні чи батьки похилого віку? Є мама похилого віку і діти неповнолітні. Відповідні відомості має записати. Ми до цього часу повернулися. Ви раніше судимі притягувалися до відповідальності? Ви притягувалися. Зрозуміло. Право на захист, будь ласка, записник ваших позицій. Дозвольте до початку судового розгляду надати довідку видану Давидковецькою сільською радою Хмельницького району Хмельницької області, датована 29.03.2017 року, номер 280, проте Деревінчук Григорій Григорович
1970 року народження. Дійсно зареєстрований за адресою село Дав'ятківці, вулиця Пророхнява, будинок 15 Хмельницького району Хмельницької області та доглядає за матір'ю інвалідом 3-ї групи Ящевською Наталією Степанівною, 1940 року народження, яка проживає без реєстрації. До відповідного для пред'явлення у місті вимоги сільський голова Ланкевич. Зробити чисто звучить. Зараз ми